шукав в інтернеті, потім питався відгуки, він будував ще одному колезі з роботи. Ну, так як в мене мало часу займатися тим всім, щоб вони все роблять. Я тільки час від часу наглядаю все. Чому саме будинок, а не квартира? Захотілося пожити в власному помешканні. Не було сусідів, ніхто не ходив зверху по голові. І ближче до природи. Якість, ціна, відповідальність. Для мене було все добре. Я навіть не знаю, що покращить.